Друзі, привіт! З вами Шалений Короп'ятник. Вже прийшли холоди і багато хто з нас закрив сезон коропової ловлі. Карпфішинг і спорт поєднані між собою і йдуть в одній паралелі. І так як взимку ми не будемо рибалити, у нас є гарна можливість покращити свою фізичну форму. Тому зараз я йду в найкращий спортклуб Києва «Енержим», де я тренер з фітнесу, проведу вам тренування на всі групи м'яз для загального тонусу. Тому поїхали! Взагалі в «Енержимі» набагато більше людей, просто я дочекався, поки всі підуть додому, для того, щоб не заважати їм своїми зйомками. Перед кожним тренуванням ми маємо розігріти наші м'язи на кардіотренажері. Це може бути бігова доріжка, еліптичний тренажер або степер. Так як я в цьому році рибалив переважно в завоз, тобто катався на лодці і завозив оснастки, я обираю спосіб кардіо як гребля, концепт. Але якщо ви возили оснастки за допомогою корабліків на пульті управління, то ви можете спокійно піти на доріжку, там побігати. Звісно, жартую, тому зараз ми прогрібемо 1000 метрів і йдемо на суглобну розминку і розімнемо наші зв'язки. Концепт – це нереально крута штука, яка пропрацьовує стегна, сідниці, спину і дрібні м'язи. Тому рекомендую. І зараз ми йдемо на розминку. Loading, loading, shot for the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Know when they listen, but I told him one more time. Your favorite MC's bronze or silver. These raps here are golden, golden. Cards on the table, there's no folding. Spit bars at the club, zoning, zoning. TikTok come to London, get ripped off. Man, get pissed off when I start lift off. Sweet like flavors, cookie and biscuit. Plenty, yeah, the bars, I get ripped off. Picked up my song, yo, every time I tripped up. Little petty, turned into big rock. Me and my D's do everything mix up. Full circle, that everybody looked up. That's irrelevant, maybe like an elephant. Keep your heart, but you know that it's elegant. Get mad, but always benevolent. Always moving up, just leveling. Constantly telling and rhyming, riddling. Cycle through these streets, I'm peddling. Hibernating and boom, she's back again. Oh, cause a little fire on the track again. Turn the music up, vibe like an icon. Icon, icon, yeah, if you want buff, we can go psycho. Psycho, psycho, head to head, bar to bar. Turn the mic on, mic on, mic on. Turn the music up, vibe like an icon. Icon, icon. І тільки після того, коли я зробив розминку, я переходжу до вправ. Спочатку нам потрібно стабілізувати м'язи нашого кору, тобто прес, спина і сідниці. Ми будемо робити скручування на шведській стінці, гіперекстензію і присідання з власною вагою тіла. Лягаємо на килимок, заводимо ноги на третій щабель, фіксуємо носками себе і тепер тягнемось руками до балки. Раз, повільно опускаємось, піднялись, торкнулись, повільно опускаємось. Ми маємо розвертатись як килимок, не падати плечима назад. Видих, вдох. І переходимо до другої вправи цього комплексу. Виставляємо гіперекстензію під довжину ваших ніг. Тобто вам має бути зручно, немає давити в оці от кістки. Заводимо ноги під цей куток, стегна на подушках, корпус рівний
І на вдохі опускаємось вниз рівною спиною, на видохі піднімаємось до рівної лінії. Дивимось уважно за тим, щоб наша голова не задиралась вверх і не опускалась вниз. Корпус рівний. Опустились. Видох. Тут існує безліч варіантів, коли руки перед собою, коли руки витягнуті, або з вагою диск, штанга. Це для сили м'язів наших розгиначів. Одразу після гіперекстензії ми робимо присідання з власною вагою тіла по техніці. Стопи ширше тазових кісток, носки розвернуті в сторони. На вдохі ми відводимо таз назад і садимо його вниз. Коліна в сторони направлені по лінії стопи, руки перед собою. На видохі ми опускаємо руки. Вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. Слідкуємо за тим, щоб ми не горбатили спину і не підкручували таз. Наш корпус рівний і погляд направлений за горизонт, перед собою. Не опускаємо голову. В цьому тренуванні я буду використовувати по 3 підходи в кожній вправі і в кожному підході по 15 повторень. Після того, як ми стабілізували м'язи нашого кору, ми переходимо до присідань зі штангою на плечах. Ця вправа стимулює велику кількість м'язових груп і підвищує тестостерон. Ставимо руки на риски, ногу під гріф, кладемо гріф на плечі, виходимо вверх і відходимо назад. Ставимо ноги на ширині плечей, можна ширше. На вдохі ми сідаємо. На видохі робимо підйом. Таз відводимо назад вниз і підйом на видохі. Розминаємось обов'язково з грифом 15 повторень і потім додаємо ваги. І тепер потихеньку докидуємо диски. Фіксуйте диски замками, бо новачки часто перехиляють штангу і ці диски падають і котяться по залу на ноги людям. Yeah, I don't mind, I'll do it for the hell of it, yeah. Elevate bars, I regulate, yeah. UK, wheel up the tune, just meditate. If he didn't get it by now, then it kinda late. Man thinks he's a bad man, but he's kinda bait. Live every day like it's my last, celebrate. Mind on the task, we calibrate. Loaded, loaded, strike for the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him. One more time, your favorite MC's bronze or silver. Too bad these vibes here are golden. Cards on the table, there's no folding. Spit more than I can't zone in, zone in. That's irrelevant, make me like an elephant. Keep it hard, but you know that it's elegant. Get mad, but always benevolent. Always moving up, just leveling. Constantly telling them, rhyming, riddin'. Cycle through these sheets, I'm peddling. Hibernating them, boom, she's back again. Oh, cause the little fire in the check again. Turn the music on, vibe like an icon. Icon, icon, yeah, if you bump up, we can go psycho. Psycho, psycho, head to head, bar to bar, turn the mic on. Mic on, mic on, turn the music up, I'm like an icon. Icon, icon. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібен пояс, бо спина трішки провалюється, то одягайте обов'язково. Вправу присідання ми закінчили і тепер переходимо на таку цікаву вправу, як жабки. Зараз вам покажу. Обов'язково розбираємо за собою штангу, бо деякі качки понавішують собі і потім дівчата тендітні всю арматуру розгружають. Тому не забувайте після себе складувати штангу.
всі ці штанги і диски. Вправа жабки. Виходимо на вихідну позицію, або ще їх називають випряжками по залу. Сідаємо в присід, торкаємось руками підлоги, робимо мах руками, вистрибуємо за рахунок м'яз наших ніг і приземляємось знову в присід. І так пригаємо по залу. Зараз я зроблю не 15 повторень, а 20 для демонстрації техніки, щоб ви бачили, наскільки потрібно далеко пригати. Сідаємо. Фух, як жаби на водоймі. Тому, рибаки мої, ви розумієте, що за допомогою такої вправи ви станете набагато більш функціональними і не будете втомлюватись не тільки в побуті, а й на риболовлях в режимі змагань. 2-3 доби зможете махати з помбом, кормити коброю. І зараз ми переходимо на наступну групу. Спину. І ось ми дострибали до м'яз спини. Якщо ви хочете гарну і красиву широку спину, обов'язково підтягуйтесь на поперечині. Можете підтягуватись широким хватом, вузьким, паралельним, зворотнім хватом. Зараз я покажу, як підтягуватись широким хватом. Вихідне положення на поперечині таким чином, щоб при підтягуванні у вас передпліччя було перпендикулярно підлозі. Перший рух – це ми опускаємо плечі, зводимо лопатки і даємо лікті по сторонам вниз. І виходимо у вихідне положення. Розкрились в грудному відділі і повернулись. Розкрились і повернулись. Помилка, якщо ми будемо завертати плечі і закручувати. Навантаження буде йти повністю на біцепс. І знімається з навантаження зі спини. І друга варіація, те, що я люблю її робити, це паралельним вузьким хватом. Тут навпаки, коли ми широким хватом давили лікті по сторонам вниз, тут ми ведемо лікті від себе і намагаємось підтягнути грудний відділ, саме низ груді. Вийшли і повернулись. Вийшли і вернулись. Витягуємось повністю. Таким чином ми повністю розтягуємо м'язи спини. Тобто зводимо лопатки і витягуємо. Якщо вам не вистачає сил підтягуватись самостійно, використовуйте резинку або тренажер Гравітрон. Резинка і Гравітрон в будь-якому випадку увімкнуть ваші м'язи, і в майбутньому ви зможете робити цю вправу самостійно. От накидаємо резинку, ногу заводимо, випригуємо другу ногу і робимо підтягування. Пройде якийсь час, і ви будете підтягуватись самостійно. І зараз покажу, як робити в гравітроні. Ось ця машина для спини. Ви вибираєте навантаження. Чим більше ви нагружаєте, тим легше вам буде робити. Теж хват широкий. Продавлюємо коліном. Вниз. Опускаємо плечі. І зводимо лопатки. Затим йдуть лікті. Вниз по сторонам. Вийшли, пауза, повертаємось. Якщо при підтягуваннях на гравітроні вам не вистачає навантаження, ви зменшуєте вагу, тим самим збільшуєте навантаження. І наступна вправа для спини буде цікава для тих, хто хоче збільшити дальність свого закиду короповим водилищем. Це пуловер в блоці.
саме ця вправа допоможе вам закидувати на далекі відстані. Беремо рукоятку, виходимо назад, плечі витягнуті. Ділимо на дві фази. Перше – це коли ми опускаємо, і друге – це коли ми припіднімаємось і відводимо плечі, дотягуємо. Витягнулись, витягнули на себе. Для короп'ятників можна робити з трішки з таким розгоном, з паузою. Це теж для того, щоб ви робили хльосткий закид. Можна додавати вагу і прокачувати. Неправильно буде, коли ми будемо закручувати плечі. Завжди в спині ми маємо відкривати грудну клітку. Ось така вправа, яка дасть вам дальній закид. Робимо технічно ще один підхід і переходимо на наступну групу м'яз. I'm done with this trash, thought to be critical. Show me your mental state before we get physical. Pour some water in your cup, let it drip, drip, drip. Now look straight into my eyes and you sip, sip, sip. It's about time that you shine. І зараз ми прокачаємо м'язи наших грудей. Вправою жим гантель під кутом 30 градусів. Перед тим, як лягати на лавку, завжди стеліть собі рушник по техніці. Ставимо гантелі на коліна, піднімаємо і одночасно лягаємо, зводимо лопатки і вижимаємо гантелі вверх. Вертикальний тиск. На вдохі ми опускаємо лікті вниз, на видохі ми вижимаємо до центру. Не переводьте лікті в лінію плечей. На вдохі опускаємо лікті трошки вниз і видихаємо вверх. Звели лопатки, витиснули, на вдохі опускаємо і видих. Ставимо на коліна і ставимо гантелі на підлогу. Ніколи не кидайте гантелі на підлогу. По-перше, ви можете травмувати когось, а по-друге, ви можете пошкодити майно. І тепер я переведу лавку вертикально. І тут ми змінюємо навантаження вже на наші дельти. Теж зробимо 3 підходи по 15 повторень і перейдемо на руки, біцепс і трицепс. По техніці теж ставимо на коліна і з колін закидуємо наверх. Плечі опущені, спина прогнута, лікті опускаємо вниз, доводимо гантелі до лінії вух і витискаємо над головою. Закінчили вправу. І ставимо гантелі відпочивати. І робимо останню двійку цього тренування. Це згинання рук хватом зверху на брахіаліс і біцепс кривим грифом. Виносимо лікті від себе вперед. Згинаємо руку. І повертаємо. Саме ця вправа дасть навантаження на ваше передпліччя, і ви зможете тримати коропа, не впираючи вудилище в стегно. Будете працювати передпліччям, таким чином у вас буде менше сходів. І друга вправа – трицепс. Розгинання рук з гантелями, або французький жим. Лягаємо, опускаємо гантелі до плечей, лікті на місці –
і розгинаємо. Не рухайте ліктями дуже сильно, не закидуйте гантелі вверх. Розгинаєте за рахунок ваших м'яз і повертаєте до плечей. Цю двійку ми робимо в суперсеті. 15-15. З напруженням верхньої точки. І закінчую своє тренування я з заминки, буквально 5-7 хвилин. Друзі, якщо вам сподобався формат відео підготовки до короплового сезону, напишіть, яке б тренування ви хотіли побачити, або це руки, ноги, спина, груди, дельти. І я проведу тренування зі своїм другом, чемпіоном світу з класичного бодібілдингу Андрієм Бузовецьким. Якщо ви хочете прийти до мене на тренування, я буду радий бачити в цьому залі, в залі Енержим. І якщо хоч одна людина піде в зал, будь то це в місті або в селі, буде мотивована, значить це відео вийшло не дарма. Тому до зустрічі і побачимось на водоймах.